Навіть у випадку блекауту світлофори у Рівному працюватимуть. На найбільш жвавих перехрестях обласного центру встановлюють резервні блоки живлення. Всього за кошти міського бюджету придбали 25 таких пристроїв. Загальна їх вартість становить близько 4 мільйонів гривень. За словами начальниці світлофорної служби комунального підприємства «Міськсвітло» Оксани Пижик, за день встигають встановлювати як мінімум 3 таких блоки. Бачите, яка зараз ситуація в країні? Загалом ми спостерігали той рік і наскільки він був складний, і це такі вимушені обставини, було проаналізовано і рішили для того, щоб убезпечити принаймні водіїв, пішоходів, для того, щоб не виникало аварійності на даних перехрестях, щоб закупити блоки резервного живлення, для того, щоб не відбувалося безперебійної роботи світлофорного об'єкта. Конкретно цей резервний блок живлення встановлюють на перехресті вулиць Міцкевича, князя Володимира, Червонія. Тутешній світлофор раніше періодично виходив з ладу. У цьому районі стабільно жвавий рух транспорту і в разі відсутності світла водії та пішоходи ходи будуть більш захищені, адже блоки живлення під час блекауту вмикатимуться автоматично. Головне, що вони будуть витримуватись орієнтовно 7-8 годин самої живлення. І також, що хочу зазначити, що їх можна теж буде дозаряджати теж із самих генераторів. Тобто, про що це говорить, що ми можемо бути повністю автономні, якщо буде критична ситуація, можемо тоді забезпечити рух транспорту, це зменшить аварійність, це безпекова складова. Майстер світлофорної служби обслуговування Леонід Ковальчук розповів, що складність встановлення блоків залежить від опор та їх висоти. Працівники досить швидко протестували, як працюють нові пристрої. Головне, додають, блоки надійно захищені від недобросовісних громадян, які полюбляють нищити комунальне майно. Погані рівняни нам в світлофорній службі вже вони лічильники відключають, ламають кнопки виклику. Все можна вскрити, то що людина зробила, те її можна вскрити. Але ж тут є своя система безпеки, є сигналізація, є зовсім друга, тим паче камери є. Завершити облаштування резервних блоків живлення на світлофорних об'єктах Рівного планують до 20 жовтня. Микола Брежицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.